Шановні одеські поліцейські, зараз президент України звернув вашу увагу на головне – на довіру. Довіру, яке вам оказало суспільство, одесіти. Цю довіру не можна шукати. Не підведіть. Це головне, що ми зараз вимагаємо від вас. Керівником вашого підрозділу патрульної поліції Одеси призначений Богдан Федун. Ця людина, яка, як сказав президент, служила комбатом в новій патрульній поліції Києва. Але це одесіт. Це офіцер, який здесь, в Одесі, служив оперативником в Соколі, боровся з сепаратистами, літом ушов на фронт в антитерористичній операції. В Слов'янське, в Дзержинське, в Краматорське захищав Родину. І це так здорово, що ми маємо таку можливість назначати таких командирів на такі проєкти. Я горжусь цим і возлагаю на вас дуже важливу, дуже головну місію, о якій не хочу і не боюсь повторятися. Не підведіть. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі. Шановні пані президент, шановні наші поліцейські, ми дійсно пишаємося вами. Я такий щасливий, що цей день відбувся. І хочу подякувати кожному з вас, ваших вчителей, в тому числі Сполучених Штатів, і уряд Сполучених Штатів, який допомог нам, допомог Одещині отримати цих вчителів. І дійсно я хочу подякувати, по-перше, президента, який був ініціатором реформи поліції, і Арсена Авакова, і ЕКУ, і всіх інших, коли зробили все, щоб цей день відбувся. Дійсно, як казав президент, це є складна робота, будуть і помилки, але хто нічого не робить, то завжди не помиляється. Треба робити, треба допомогти своїм громадянам, і це буде дійсно джерелом тої підтримки, яка завжди буде у вас, коли самий важкий час, вона буде абсолютно необхідна. Зараз, вчора ми святкували День Незалежності України, і треба казати, що це є перший крок дійсно за ці 24 роки, коли Україна дійсно як держава представлена тут своїм новим обличчям. Без яких там радянських елементів, без наслідків корумпованого минулого, які також було результатом цих радянських важких років. Це ярмо Савка, який завжди присутній від багатьох інших державних службах, на жаль. І ця молодь буде дійсно гартувати і справедливість, і законність, то, чого намагаються наші громадяни. Вони перші, і ви першими відкриваєте шлях для інших реформ. Реформ в галузі прокуратури, реформ судової реформи, без якого не відбудеться дійсно справедливої системи. Але я впевнений, що ви разом все зможете. Ми все зробимо, щоб ви перемогли і все змогли це зробити. Не тільки Одеса зараз, але вся країна дивиться на вас, подивається на вас і пишається вами. Я хочу вам подякувати, щоб ви дійсно зробили то, про що ми мріємо. Я хочу привітати всіх жителів міста Одеса. Дійсно, жалко, що поліція підоспіла к концу сезону. Це був кращий сезон, ніж два рази більше відпочиваючи, ніж в минулому році. Але я вас увіряю, в наступному році ще два рази більше буде.
Нам еще больше будет понадобиться порядок. Нам еще больше понадобятся эти девчата и хлопцы. Их дам они нужны каждый день, не просто для отдыхающих, а для того, чтобы каждый день чувствовать себя защищенными, чтобы на улице не боялись отпускать своих детей, не отпускать своих родственников, чтобы не боялись, чтобы они вовремя вернулись домой. Еще раз, спасибо огромное, господин президент, спасибо всем вам и добрый путь. Слава Украине! До слова запрошується Одеський міський голова Геннадій Труханов.